Ne, danes še ne. In zakaj ne bi zdaj? Zakaj ne takoj? Čakati koga? Kaj? Po logičnem pretehtavanju nič in nikogar. Čisto vseeno je. Pol škatlice pomirjevala plus britvica in oprostite za neuspešen debi. Kaj je bilo to? Je sploh mogoče razumeti svet ljudi, ki o svojih spolovilih govorijo samo o tretji osebi, kater ti reče, in ta moški je govoril samo tako, razprijo, ker se ne razpira ona, ampak se odpiraš in zapiraš ti, in v tem primeru na mrtvo. Potrebna je samo ena stvar, da bi kdo sedel na drugi strani tega jebenega pulta. Dobar večer. Sem presenečena, da sem povabljena na ta oder, ampak mi je vseeno v veliko veselje. Torej, rekonstrukcija spomina. Na današnji večer smo skušali s kolegi iz Beletrine rekonstruirati spomin, od kdaj pravzaprav traja ta ljubezen med Cankarjevim domom in Beletrino oziroma festivalom Fabula. Ni nam najbolje uspelo, ampak nekako v tem trenutku se nam zdi, da smo skupaj že skoraj od samega začetka, kar pomeni 20 let. Torej, lani se je v Cankarjevem domu zgodilo malo več kot 2100 kulturnih in kongresnih dogodkov, ampak velik pečat, pomemben pečat programu Cankarjevega doma daje program literature pod vodstvom Barbare Rogl, predvsem pa na tem področju sodelovanje s festivalom Fabula. Torej, kot rečeno, skupaj smo že skoraj da 20 let in ta festival se je v teh dveh desetletjih razvil iz nekakšnega nedolžnega literarnega otročička v pomemben literarni festival v evropskem in tudi v regijskem smislu. Iskrena hvala Beletrini za to sodelovanje, iskrene čestitke vsem, ki so v teh dveh desetletjih festival pripravljali in čez 20 let bomo imeli še več spominov, kakor smo jih do zdaj ustvarili skupaj. Hvala lepa. Cenjene dame, cenjeni gospodje, prišel je čas, da se tudi sam spominjam in poskusim rekonstruirati delček mnogotere in razborljive preteklosti festivala Fabula. Partnerki Irvina Welsha smo organizirali jahanje v Lipici. Jonathanu Franzenu sledenje divjega petelina v Triglavskem narodnem parku. Cezarju Ajri je zadostovala jutranja kavica v Nebotičniku, kjer je kot edini gost sedel v kotu Tomaž Šalamun in divje pisal svoje jutranje verze. Peter Esterhazy nas je navdušil z zgodbami o evropskem nogometu in Michel Houellebecq svojo prefinjeno ekscentričnosti ob večerji, ki ni hotelo biti konec. S Stefanom Hertmansom smo vneto debatirali o Heideggerovih črnih beležkah in z Janice Galloway o srčnosti in Jamesu Joyceu. Seth Notebon je skupaj svojo ženo razstavljal fotografije najlepših pokopališč z vsega sveta in Juan Manuel Vasquez je govoril o človekovih pravicah in kolumbijskih kokainskih kartelih. Matijas Enar nam je na novo odstiral Bližnji vzhod, in za Tajli Salasi je bila Ljubljana rajski postanek na poti v njen nov dom na Portugalskem. Rachel Kask je gostovala svojim možem, slikarjem in Alberto Manguel s Jorgejem Luisom Borgesom v žepu. V legendarnem obisku tedanje aktualne Nobelovke Herte Müller ne rabim izgubljati besed, le to, da je bila povsem ganjena, ko jo je prepoznala prodajalka v trafiki, tako ganjena, da je tam pozabila svoje cigarete. Tudi ne o večeru s Perom Olafom Enkvistom, za katerega so prileteli poslušalci iz Švedske in Nemčije. Da obisko Šimamande Ngozi Adiče sploh ne govorim.
O tem je v delovi prilogi letošnje fabule, ki jo tudi imate vsi na vaših sedežih, že veliko povedanega. Vidite, cenjene dame, cenjene gospodje, vse to je small talk in sladke zakulisne zgodbice, ki gredo kaj hitro v pozabo. Toda iz takih zgodbic je ustvarjen svet in od nas je odvisno, katere od teh zgodbic osvetlimo ali bolje rekonstruiramo, pod kakšnim kotom, kako rekreiramo preteklost, s tem pa tudi naša sedanjost in prihodnost. Naša skupna sedanjost v Evropi je vojna realnost, ki nas spremlja že vse leto. 23. februarja 2022, le dan pred ruskim napadom na njeno domovino, je naša nocojšnja gostja letela iz Kijeva na predstavitev svoje knjige v Varšavo, kar naj bi bil še en prijeten večer, kot jih doživljamo mi tukaj nocoj, večer z vrhunsko literaturo, je postal začetek njenega neutrudnega romanja po svetu, kjer za Buško govori jezik upanja in opora preko svoje literature in obenem kot intelektualni glas Ukrajine. Kmalo po začetku vojne, 8. marca 2022, je za Buško nastopila na plenarnem zasedanju Evropskega parlamenta v Strasburu in kasneje še v mnogih drugih parlamentih in gremijih. Njen glas je glas razuma, ki je cenjen in slišan. Vse to dogajanje in njena vloga kot kritičnega glasu Ukrajine pa naj ne zasenči njene literature. Ob tej priliki vas, tako kot vsako leto, še posebej vabim, da posežete po njeni knjigi in po knjigah vseh naših letošnjih avtoric in avtorjev, ki jih v sodelovanju z Javno agencijo za knjigo in mestno občino Ljubljana izdajamo po zares ugodnih cenah z željo širjenja bralske mrzlice in ostrenju literarnih borbončic. Zato je potrebno ogromno naporov, tako strani prevajalcev, kot tudi urednikov, lektorjev ter vseh ostalih. A vem, da znate to ceniti. Obema omenjenima sofinancerjama fabule se želimo ob tej priliki ponovno zahvaliti in izraziti upanje po nadaljem sodelovanju in kako spričo rastočih stroškov po obsegu sredstev, ki bodo omogočali preživeti ambicioznega mednarodnega festivala tudi v prihodnje. Ponosen sem, da je programskemu vodji festivala Aljažu Koprivnikarju in glavni producentki festivala Barbari Žonta uspela upeljati mnoge inovativne formate in vsebine festival pa še močneje zasidrati kot osrednji ljubljanski in vseslovanski literarni, kje pa je naslednji stran, praznik, ki vse bolj odmeva tudi izven naših meja in zelo aktivno vključuje in se zelo aktivno vključuje v evropske festivalske mreže. Iskreno se zahvaljujem vsem našim podpornikom in partnerjem, še posebej Cankarjevemu domu, kjer domujemo praktično od samega začetka festivala, medijskemu sponzorju časopisnih hiši Delo in mnogim drugim. Posebna hvala pa gre naši izjemni ekipi sodelavk in sodelavcev pri Beletrini. Brez njih izvedba letošnjega festivala ne bi bila takšna, kot bo, namreč vrhunska. Obenem pa je 20. obletnica primeren trenutek, da se še posebej zahvalim vsem dosedanjim umetniškim vodjem, producentom, oblikovalcem, prevajalcem, PR-ovcem, lektorjem, urednikom, prostovoljcem, tehnikom, partnerjem, podpornikom in vam. Cenjeni obiskovalke, cenjeni obiskovalci, hvala, da nas spremljate, hvala, da vam je mar za vrhunsko literaturo, za vrhunske knjige, s katerimi ne ustvarjamo samo festivala literatur sveta, ampak smo ta svet vse bolj tudi sami. Dober večer, še iz moje strani. Bom probal biti čim krajši. Moj spomin ne seže tako davno, ker sem festival literature sveta, fabula, v bistvu je to moja tretja izvedba. Ampak vsako leto jo spremlja precejšna nervoza na tem odru, nikakor ne razumem, kako se ne moram navaditi tega odra. In ta rdeči zvezek, kjer vsako leto ugotavljam, da vedno grše pišem in tako me berem svojo lastno pisavo. Ampak gremo. Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci,
cenjene veleposlanice, veleposlaniki, med vami tudi njegova ekscelenca, veleposlanik Ukrajine v Sloveniji, gospod Andrij Taran in predstavnica slovenskega veleposlaništva v Kijevu, gospa Helena Jaklič iz Ministrstva za kulturo Republike Slovenije. Drage prijateljice, prijatelji, dobrodošli na Festivalu literature sveta Fabula 2023. Fabula v letošnjem letu, kot rečeno, obeležuje svojo 20. obletnico delovanja, čemer sledi tudi letošnji slogan in fokus festivala Rekonstrukcije spomina. Slednjim se na eni strani oziramo na pričetke festivala, ki je skozi leta zrasel v osrednji slovenski literarni festival in eden najprepoznavnejših festivalov v regiji. Na drugi pa se Fabula ob prenosu svetovno prepoznavnih imen literature v slovenski prostor ves čas ozira izven knjižnih platnic v aktualne družbene in politične pretrese, ki smo jim kot človeštvo priča v tem trenutku. Človeški spomin je kompleksen, a hkrati s pozabo kaže tudi na to, da kot človeštvo ponavljamo vzorce in pretekle napake. Iz krize v krizo je morda končno napočil čas, da se ozremo v preteklo izkustvo in najdemo pot v boljšo prihodnost. Vse letošnje izbrane književna dela avtoric in avtorjev Fabule, Oksana Zabuško, Tatjana Cibulak, José Luis Peixoto, Laszlo Krasnohorkej, Bernardine Varisto, Antonio Scorati in avtorica v fokusu programa Fabula Hub, s katerim festival posebno pozornost namenja mladim perspektivnim svetovnim avtorjem, Kristina Morales, o preteklosti odpirajo pogled v jutrišnji svet, na trenutke in še izven našega dosega, a hkrati ponujajo tudi temeljno refleksijo časa in sedanjega trenutka, ki jo potrebujemo na poti v prihodnost. V izjemno čast mi je, da letošnjo Fabulo pričenjamo z ukrajinsko avtorico svetovnega formata Oksano Zabuško. Dear madam, Oksana Zabuško, it is a privilege to have you on the festival. Thank you so much for coming to Slovenia and to the festival Fabula. Ogledna filozofinja, esejistka, prozistka in pesnica bo v današnjem pogovoru za Ksenijo Horvat in bralsko intervencijo dramskega igralca Marija Dragojeviča predstavila svoje prelomno delo terenske raziskave ukrajinskega seksa, ki ga je v slovenščino prevedla prevajalka Andreja Kalc. Kultni roman, ki danes velja za največje delo ukrajinske književnosti zadnjega desetletja, govori o strastnem, a tudi nasilnem ljubezenskem razmerju, ob tem pa pomembno reflektira tudi bolečo zgodovino Ukrajine, tematizacijo obdobja tranzicije, vprašanj ženske emancipacije, pisave, jezika in identitete. Telo v njem je metafora države, na tem ozemlju pa dejansko tudi potekajo terenske raziskave. Preden vas prepustim današnjemu večeru, zahvala festivalskemu koproducentu Cankarjevem domu, Mestni občini Ljubljana, Javni agenciji za knjigo Republike Slovenije in vsem podpornikom in prijateljem festivala. Po zaključku dogodka vas vabim k nakupu letošnjih fabulinih žebnic, ki vas pričakuje na moji levi, v pop-up knjigarni Beletrina in na vaših sedežih pa kot rečeno najdete tudi knjižni katalog Beletrine in posebno festivalsko prilogo časopisa Delo našega medijskega sponzorja. Za zaključne besede povzemam predgovor poljske in norveške izdaje avtoričinega romana, v katerem avtorica spregovori o Ukrajini, živi državi, ki hoče živeti po svoji svobodni volji, s svojimi željami in potrebami, tudi eksistencialnimi, in za svojo zgodovino, jezikom in kulturo. In avtorica na to nadaljuje. To ne velja samo za Ukrajince, ampak za vse, popolnoma vse živo na tem planetu, saj namreč vsi letimo na krovu istega letala. Želim vam prijeten polet v ustvarjanje Oksane Zabuško, na krilih Fabule pa vas vabim, da za nami v okviru bogatega programa, ki nagovarja vse strukture in generacije občinstva in bralstva in literaturo druži z drugimi vejami umetnostmi, kot smo to videli v potvrditvenem videu študentov in študentk AKRFT, ki so na knjižno predlogo Oksane Zabuško posneli kratek film. Torej, na krilih Fabule vas vabim, da ostanete z nami vse do zaključka festivala, ki bo potekal 2. aprila. Želim vam lep večer, po zaključku pa seveda vabim tudi na druženje, pogostitu in
seveda podpise avtorice. Hvala vam. Lep dober večer, tudi v najnem imenu, kaj ne, lep dober večer, good evening. Kot ste ugotovili, bomo seveda imeli prevod. Gospa Oksana Zabuško bo govorila v prelepi ukrajinščini, jaz jo bom spraševala v slovenščini, tako da si kar pripravite tele aparatke. Dober večer. Dobrý večer. Я думаю, що я поки слухала вступні слова, я майже почала розуміти по-словенськи. Добре. Доволіте, да ще яс, полік тега, кар сте вже повідала Алеш і Наляш, додам некай подробності о наші гості із України, могоче помемні тут і за розумівання ніх згодб і найнега поговора. Оксана Забуško je bila rojena v Lutsku, na severozahodu Ukrajine, odraščala v Kijevu. Leta 1996, kot rečeno, je doživela domače in mednarodno priznanje z romanom Terenske raziskave ukrajinskega seksa, ki ga imamo torej od nedavnega, od nekaj, pravzaprav v zadnjih nekaj dneh, ko je šel tudi v Sloveniji. V Ukrajini je roman tedaj sprožil številne polemike, saj je odpiral dolgo zamolčane, ignorirane teme ukrajinske družbe. Roman je zdaj preveden v 19 jezikov. V minulih treh desetletjih pa je Oksana Zabuško, sicer predavateljica na Ameriški univerzi ter na Univerzi v Kijevu, napisala še več kot 20 drugih knjig, pesmi, esejev, proze, vključno z mednarodno nagrajenim muzejem zapuščenih torej skrivnosti. Imenitno bi bilo, če bi tudi ta roman kmalu dobili v slovenščini. Pisateljica je bila desetletja med vodilnimi javnimi osebnostmi, ki so se zauzemale za demokratične spremembe in kljub strašnim obupnim razmeram v njeni državi je gospa Oksana Zabuško danes z nami v Ljubljani. Lepo pozdravljeni, zelo smo veseli, da ste prišli. Hvala lepa. Hvala. Vas smem za začetek vprašati, kako je z vašo družino v Ukrajini, z vašimi sorodniki, z vašimi najbližjimi ljudmi? Всі зараз в небезпеці в Україні. Тобто в Україні немає безпечного місця. Але тим не менше життя триває. І всі зусилля, сказати, українського суспільства йдуть, окрім як на виживання, ще й на те, щоб зберегти той рівень нормального життя, не втратити того рівня нормальності, до якого українське суспільство звикло. Тобто це повні кав'ярні, і це дуже активне культурне життя, повні театральні зали, прем'єри, книжкові презентації, навіть попри те, що друкарні змушені працювати під обстрілами, раз у раз порушують видавничий графік, але це навпаки тим більше робить вихід кожної книжки святом. І ось ця підвищена атмосфера культурного життя, яке раптом оголило свою ціну, те, що раніше сприймалося як даність, раптом стало очевидним наслідком героїчних зусиль. Героїзм видати книжку під бомбами в бомбардованій друкарні, героїзм підготувати
прем'єру і героїзм Травіаті, доспівати арію під звук сирени, коли люди не йдуть у сховище, сирена уже виє, пора ховатися, але Травіата доспівує свою арію, і зала аплодує, і тільки після цього спускається в бомбосховище. Дуже багато зворушливого можна розповісти про те, як виглядає сьогоднішнє українське культурне життя, але, повірте, ми навчилися зараз цінувати культуру, і я не потребую розповідати цього тут. Старше покоління пам'ятає війну 90-х. Наша, звичайно, інакша, тяжча, затяжніша, марудніша і коштуватиме, либонь, дорожче не тільки нам, а й цілій Європі. Але ось ця відновлена, сказати, реанімована, очищена віра в насущну потрібність культури, ось це те, що, як на мене, найцінніше зараз у висліді цього року. Zdaj sem pomislila, ko ste to govorili, na neko misel iz vašega romana, o katerem sicer danes ne bomo govorili, torej iz Muzeja pozabljenih skrivnosti. Nekoč ste govorili o ukrajinski otroški igrici skrivnosti. Opisovali ste, kako ste se kot deklica igrali to igrico, torej zakopavali v zemljo neke dragocenosti, barvne kamenčke in tako naprej. Ampak to je tudi metafora za vaš roman, Muzej, torej pozabljenih skrivnosti. Kje je ta paralela med usodo ukrajinskega ljudstva in to igrico? No, znajte, я в цьому своєму номадичному житті останнього року, коли я раз у раз їжджу, ну справді під кінець року я вимкнула локацію на телефоні, і Google мені радісно сповістив: "Congratulations, Оксана, you have visited 21 countries and 93 cities this year." Не треба перекладати, так? Ви відвідали 21 країну, 93 міста. Я була настільки обурена цим congratulations, що я у відповідь почала сваритися з штучним інтелектом. Я йому по-англійськи ж таки закричала: "You idiot, who told you I wanted to?" Тобто, це не був мій вибір, і я мала зовсім інші плани на минулий рік. Ну, але в усіх цих роз'їздах, де ти маєш відчуття, що ти ніби щось робиш для своєї країни, я періодично послуговуюся, вже кілька разів на цю тему навіть лекції читала, принаймні одну в Сорбонні і одну в Оксфорді точно під таким заголовком, як українська культура виходить з тіні. І ось цей вихід з тіні, з-під тіні Росії, яка всі 30 років не давала Заходу нас розгледіти, а коли Росія вже готувалась на нас напасти, то західні експерти вирішили, що за 72 години нас не буде. Ну, бо нас вже не видно було, ми десь там якісь маленькі, от якийсь такий backyard, задній двір Росії, без якого, в принципі, можна і обійтися. От Росію видно, нас не видно. І ось ця зміна оптики, тобто зміна освітлення,
коли те, що було в тіні, потрапляє в світло суфітів, і раптом виявляється, що воно було і зовсім не маленьке, і зовсім не значуще, головне, що воно весь цей час було там. Значить, яким чином, я послуговуюсь теж цим терміном, якщо вже про метафори, є таке хороше слово, я не знаю, чи воно є в словенській, полуда, от полуда, те, що застеляє, деформує зір. Як правило, це те, що в казках українських нечиста сила наводить на людину, от наводить на очі, от напускає туман, полуда, і треба якось зняти цю полуду. От хтось має зробити магічний жест, щоб полуда зняла і виправився зір. Ось ця зміна оптики, зміна зору, вихід із тіні на світло. І я не знаю, чи можна це порівняти з цим виходом на поверхню тих покинутих секретів, закопаних скарбів під землею. От, але, ну, принаймні, щось таке відбувається, що можна описати от в цих термінах. Зміна освітлення. Вим, да не раді говорите кай превеч о осебних стварих, о осебній згодовіні, ampak vendarle me zanima, ko govoriva o teh skrivnostih, o teh temah, ki ste se jih izogibali, kako ste vi odraščali? Kako odprta sta bila vaša starša glede vašega ukrajinstva, glede vaše ukrajinske identitete? Zakaj sprašujem, v začetku 70-ih let, ko ste bili vi mlado dekle, so bili ravno ti ukrepi sovjetskega voditelja Andropova, ki je ravno v tistem času začel torej novo politiko rusifikacije, torej ali pa nadaljevanje politike rusifikacije Ukrajine. Vaša mama ni smela zagovarjati doktorske disertacije. Kako je vaša družina živela s tem pritiskom? Ну, я не те, що не люблю про це розповідати, просто я про це ще не написала. А те, про що ще не написано, то, звичайно, краще притримати десь для себе, оскільки ще не пропрацьовано воно. Але історія української інтелігенції 70-х років, а я походжу саме з тієї інтелігентської родини, яка потрапила під цей каток отих андроповських репресій після зміни керівництва України, і, ну, власне, 72-73 рік, це насправді, ну, така реверсія, в Україні це така була реверсія, повторна сталінізація, можна сказати. Дуже енергійна, дуже бурхлива русифікація. Певним чином навіть криміналізація наполягання на українській ідентичності. Тобто термін український націоналізм, український буржуазний націоналізм, як тоді говорилося, застосовувався до будь-якого, ну, скажімо так, виразного і програмового послідовно провадженого українства. Я говорю про це так докладно, тому що це якраз ті роки, коли Путін студіював у своїй школі КГБ, чи де він там тоді студіював.
Це епоха, яка його сформувала. І не розуміючи політики Радянського Союзу на Україні радянській 70-х років, абсолютно неможливо зрозуміти того, що говорить Путін про денацифікацію України, з якою він прийшов ліквідувати, так би мовити, все те, що було в міжчасі, і повернути Україну в той стан 70-х років, реально не існуючої і на позір нічим не відмінної від радянської тоді Росії, яка для нього, от стан, який для нього був нормою, і він вважає його нормою. Він хоче, він продукт КГБ Андроповської епохи, він хоче тієї самої Щербицької Андроповської України, і він вживає ту саму лексику, він вживає абсолютно ті самі прийоми. Тобто ті речі, які я дівчинкою засвоїла із діалогів батьків удома, тому що ціле те життя в тодішній, життя інтелігенції в тодішній Україні, це були обрахунки, от як говорити на допиті. От виклик на допит, як говорити, яка має бути стратегія, яка має бути тактика, технології виживання, протистояння, писання листів, скарг, петицій. І, одним словом, нудна, виснажлива, марудна, вперта стратегія боротьби за елементарне виживання. От всі ці речі я пам'ятаю на рівні родини, на дрібному рівні. Зараз вони відмасштабовані до формату цілої країни. І тому, в принципі, я би сказала, що зараз із цим російським фашизмом сьогоднішнім, Європа платить, і Україна платить, ну, насамперед Україна, але разом з Україною і дедалі більша частина всієї західної цивілізації, платить за невивчені, пропущені уроки історії ХХ століття. Gledajte, nekje sem prebrala, pa ni važno, da gre v tem primeru za vašega očeta, lahko bi bil verjetno kdorkoli. Ne? Nekje ste opisovali zgodbo, kako je bil rojen seveda ukrajinsko, govoreči družini, ampak potem so se mu v šoli zaradi njegove ukrajinščine posmehovali. Ne? Zdaj, veste, sprašujem vas, zakaj. Rada bi razumela, kako ste živeli, kako so živeli recimo vaši starši, kako je bilo v tistem času. Kakšen je bil status ukrajinščine? Ne? Kdaj se je smelo govoriti ukrajinsko? Kako so ljudje zaradi pritiskov okolja potem morali začeti govoriti rusko? Kako se je to pri vas dogajalo? Я не зовсім зрозуміла, мабуть. Maybe I should just repeat in English and then we'll go. It will be faster. No, what I want, I read somewhere that your father was coming from Ukrainian speaking family, of course. Mm-hmm. When he moved to school in Kharkiv. No, my father was never in school in Kharkiv. My father comes. Maybe it was another town. No. But I read about this experience that. No, it is not my story. You know, okay. My father's story was totally different. Okay. I mean, he was coming. He was. Sorry. Well, my main question actually was about the
about the position of Ukrainian language, basically. In my time. In your time. In my time. Так, перепрошую. Ну, значить, для ілюстрації одна історія. Я маленькою дівчинкою дуже любила ходити з батьками за покупками і сама розмовляти з продавцями. Я була соціальна, активна дитина з добре розвиненою мовою. Відповідно, якось я звикла до того, що всі дорослі мені усміхаються і всі дорослі до мене ставляться з симпатією. Тобто я звикла бути любленою, так би мовити. І момент, коли батьки виходили вже з магазину, що згадали, що щось не купили, і я радісно сказала: «Ой, я побіжу, так, я побіжу». Батьки лишились на дворі розмовляти, і я помчала назад до магазину, і відстоявши чергу до прилавка, радісним голосом, дзвіночком сказала: «Будь ласка, дайте мені там те-те-те». І тут несподівано, раптом, до мене розвертається, за мною в черзі стояла жінка старша, солідно старша, і от враження таке, просто як якась чорна тінь у контровому світлі, я її бачу. Розвернувшись до мене, і вона починає кричати на цю восьмилітню дитину. Абсолютно несамовиті речі, я ніколи нічого подібного не чула. Це була реально вербальна атака, смисл той: «Ах, ти ж сученя таке, не добили би вас». Це була реакція на мою інтелігентну українську. Я в абсолютному шоці заклякла. Але найразючішим для мене, те, що я пам'ятаю, було те, що ціла черга і продавчиня, яка дуже добре мене знала, бо магазин був поруч з домом, кожного разу усмішки, кожного разу: «А Оксаночка прийшла, що тобі там?» І продавчиня із дуже зніяковілою усмішкою теж мовчала і дивилася вниз. Ні одна доросла людина, там було приблизно 50 душ довкола, ні одна доросла людина не наважилась цю стару чекістку осмикнути бодай на рівні: «Гей, бабо, ти що на дитину нападаєш?» Ні одна. Ось це називається страх бути звинуваченим в українському націоналізмі. Бо вона кричала з позиції влади, вона кричала з позиції сили, і ось цей момент, коли раптом виявляється, що дорослі не можуть тебе захистити, ось цей момент переломовий, після якого батьки, які кинулись, бо коли я вискочила в сльозах назовні, звичайно, батько ринувся далі там шукати слідів, значить, скандалити, з'ясовувати, та баба вже кудись пішла, зникла, він її не знайшов. Ну, але після цього батьки, порадившись між собою, сказали мені: «Доню, ти на вулицях, ну, взагалі за межами квартири, по-українськи не говори». І ось цей синдром, сказати б, криптоукраїномовності, от він дуже характерний для українських міст. Якби ви приїхали в 70-ті, 80-ті чи навіть 90-ті в Київ, не кажучи вже Харків чи Донецьк, ви б почули російськомовне місто. Але який відсоток цих людей вдома говорив українською, а
за межами квартири в публічному просторі переходив на російську. І це так і збереглося потім. І від цього дуже важко доводилося відтерпати вже в роки незалежності. Бо інерція лишилась, що українська для дому, для себе, для домашнього вжитку. А для публічного назовні російська. Тобто це така своєрідна мовна шизофренія. І долання цієї мовної шизофренії, це вже відбувалося вже в роки незалежності, вже на моїй дорослій пам'яті. Я сама теж частина ніби цього процесу. І, до речі, великою мірою і скандал, викликаний польовими дослідженнями з українського сексу в 96-му році, ґрунтувався на тому, що книжка була написана живою розмовною мовою, яка, ну, скажімо, немислима була би в друкові за радянського часу. Без будь-яких ідеологічних міркувань, просто ось така жива мова, якою говорять, обурюються, лаються, інтонують на всі регістри і так далі, от вона була непублічна. Українська мова газет і офіційно дозволених романів, вона звучала інакше. Тому це було визволення не тільки літературне, тематичне, ідеологічне, гендерне і так далі. Це було визволення слова в найбуквальнішому рівні, от на мовному, на рівні синтаксису і граматики. Hvala, ker ste nam to povedali, ker ste to delili z nami, kajti ponavadi, ko poslušamo, beremo o vašem romanu, ne, se predvsem poudarja ta torej, plat osvobajanja mlade ženske, feministični vidik in seveda tudi nacionalni vidik, ne, manj pa ta jezikovni vidik romana. Kot omenili ste besedo škandal, ne, torej, ko je izšel vaš roman Terenske raziskave seksa, torej že naslov provokativen, verjetno za tiste čase, leta 96, Ukrajina. In vedno se omenja ta beseda škandal. Kako je to takrat delovalo za vas? Torej, kakšne vrste škandal je bil to? Predstavljam si tiste stare, okostenele, še napol sovjetske strukture in potem ta mladi, sveži, prodorni roman, ki je povzročil revolucijo v resnici? Це була революція на багатьох рівнях. Ну, по-перше, це був перший роман сучасного українського автора на сучасну тему про сучасних українців, який мав комерційний, вийшов друком і мав комерційний успіх. І це був колосальний імпульс для українського ринку, який тоді ще перебував тільки в процесі становлення, бо ринок, ну, за радянських часів, за комунізму, ніякого ринку не було. Було державне замовлення. Література сама себе не утримувала. Те, що література може і в понад 40-мільйонній країні повинна сама себе утримувати, що вона повинна
грати на всю широту клавіатури, мати всю повноту жанрів представлену, так, і комерційну, і жіночі романи, детективи, і все, що завгодно, те, що заробляє гроші, і те, що дозволяє видавцям видавати некомерційну, тобто бавитися з високою літературою високої полиці, і так далі. Ну, я не збираюся, значить, тут зараз читати ази publishing business, але в кожному разі це тоді було питання виживання. І це було таке дуже, я б сказала, коротке вікно можливостей, бо на нас уже пер з повторною хвилею повторної колонізації надзвичайно потужний, рясно политий нафтодоларами російський книжковий ринок. Повний дешевого трешу, спонсорований російською державою, спертий на структури і інфраструктури радянського часу. Ну, наприклад, дуже багато західних видавців в 90-ті роки, не заморочуючись тим, що там за це нові країни. Ну, ви, мабуть, знаєте це, значить, що таке Словенія, де Словенія? Це те саме, що Словаччина, та? Там було приблизно, добре, всі ці newly independent states, це те саме більше-менше, що Росія, тобто, принаймні, там скрізь читають російською мовою. Значить, права на переклад продавалися на всю територію колишнього СРСР, літературні агенції в Москві. І потім виявлялося, що перекласти українською мовою книжку, яка вже куплена і видана в Москві, і вже експансіонувала на українські терени, от її вже практично неможливо, бо ну все, права на вашу територію вже продані росіянам. Все. От, і ця вся історія війни за українську книжку тривала, ну, по суті, до 14-го року. Ось ця експансія росіян на український ринок. Станом на 14-й рік 90% українського ринку – це була імпортована з Росії книжка. Тільки 10% полиць в своїх таки книгарнях на своїй території ми тримали. Зараз зрозуміло, це виглядає зовсім інакше, і іронія полягає на тому, як ми говорили, гірко жартуючи в своєму літераторсько-видавничому колі, що якби не війна, то не мали б ми останні роки видавничого буму. Бо ми його справді отримали тільки в останні роки, перед цим самим 24-м, перед повномасштабним вторгненням 24 лютого, ми мали, в принципі, достатньо квітучий і багатий ринок. І для мене така найбільш зворушлива, одна з найбільш зворушливих сцен минулого року – це волонтери, які в Харкові евакуюють книжки. Бо в Харкові було багато зосереджено складів книжкових, друкарень, видавництв і книжкових складів. І ось ця евакуація книжок у безпечнішу західну частину країни, коли люди приходять і під бомбами, під обстрілами вантажать книжки в автомобілі, в автобуси, і ось ця вервечка людей, які передають пачки книжок, вивезення книжок, взагалі просто от евакуація книжок. Ось це те, що ми навчилися цінувати за всі ці минулі роки боротьби за свій книжковий ринок, і все це почалося
справді з польових досліджень з українського сексу. Це була перша книжка, яка продемонструвала українським видавцям, що таке взагалі можливо. Добре, це був сюкседю-скандаль, очевидно. Тобто скандальний успіх, коли кілька років країна вирувала, і половина аудиторії, яка кричала «Браво!», половина, яка кричала, що мене взагалі треба, я не знаю, там засудити, я відьма, і закидати мене там камінням на площі, порядна жінка взагалі такої книжки написати не може, ну і так далі, і так далі. От, але одночасно це була така неймовірна хвиля визволення жіночого, коли мені відразу ж ринув потік жіночих листів, причому читачки віком від 20 до 70 писали мені «спасибі, спасибі, звідки ви знаєте, це про мене, це моя історія, це про мене, зі мною було таке саме, я розказувала це тільки подрузі, звідки ви знаєте», і так далі. Тобто ось це відчуття, що таке визволяюче слово, коли люди вперше читають на друкованому книжці те, що раніше тільки говорилося на кухнях, з подружками проговорювалося, і що було таємним, прихованим, що не говорилося в голос взагалі, це щось таке, що, ну, що є... Ну, соромно, соромно це обговорювати, можна тільки вночі плакати в подушку. І ось раптом всі ці вилеті в подушку сльози стали на папері, і оце почуття великого, такого полегшеного зітхання в масштабах цілої величезної країни, оце народження... Ну, зараз уже говорять про це історики, так, переломний момент народження нового покоління жінок незалежної України. Ось так. Це знакова книжка, справді, була. Вже прежде ви самі рекли, не? Кай світ ве о Україні? Меша Slovenijo in Slovaško, Ukrajina je bila večno neka senčna sopotnica Rusije. Zdaj se je seveda vse to spremenilo. Hodite po svetu, predavate v Evropi, v sosednjih državah, marsikje. Kaj odkrivate pravzaprav o poznavanju vaše države, vašega naroda in kulture? Na takšne bralne dogodke, kot je današnji, vendarle prihajajo izobraženi ljudje, bralci, nekaj vejo v Ukrajini. Kakšen je vaš vtis? Ні, ну це, Ксенія, це треба починати, знаєте, з тих самих 90-х років. Тобто я певним чином до того, де я, до того, на якому фронті я опинилася минулого року, я була підготовлена, скажімо, ну, 20 роками своєї попередньої літературної кар'єри. Тому що все-таки я була перекладеним автором не аж так, скажімо, широко, але десь, ну, в 20 країнах я належала до перекладних авторів, більше-менше знаних, принаймні знаних тоді, коли взагалі називається ім'я цієї країни. Ну, ви знаєте, що це таке в так званих цих minor literatures, цих другорядних літературах, треба мати одного або двох
яких витягається з скриньки тоді, коли про цю країну згадують, і є ось цей, ну, ніби репрезентативний, ну, так би мовити, кожна Албанія повинна мати свого Ісмаеля Кадари, так? От який, значить, її представляє на міжнародному ринку. Ну, от нас таких знаних і перекладних було, так, троє чи четверо, тобто, ну, Андрій Курков, він, його раніше почали перекладати, він по-російськи, по-російськи пише. Значить, а далі, далі йшли, так, я, Юрко Андрухович, Сергій Жадан, mm-hmm. ну, от, власне, і все. Потім там ще деякі імена останні роки стали додаватися, але насправді то тільки минулого року, тільки минулого, тільки після повномасштабного вторгнення, справді це вже не кілька репрезентативних імен, не ось ці от 3 чи 4 чи 5 навіть українських кадари, так? А це справді література. Тобто це дійсно лавина імен, відкриття того, що українська література не після 24 лютого 22-го року почалася, відкриття того, що у нас є класики, що у нас є забутий модерністський роман, і перекладають зараз цих забутих українських класиків 20-го століття, і Касандра Лесі Українки іде на сцені Лондонського театру «Омнібус», і так далі, і так далі. Тобто, справді, ось якесь нормальне, повноцінне представництво, відкриття ось літератури, української літератури, як окремої літературної традиції, без котрої і картина європейської літератури, в принципі, не повна і ніколи не буде повною. І, ну, тут справді, тут дійсно є прогрес, є поступ, тільки що, на жаль, цей поступ куплений дорогою ціною, і я кажу, що спонсором усіх наших успіхів є ЗСУ, Збройні Сили України. Спасибі українській армії, якби не те, що українська армія, даруйте, значить, розбила оцей стереотип другої армії світу, непереможної Росії, якої всі боялися, і тут раптом, от, значить, встає такий Давид і валить оцього Голіафа. От тільки після цього починається заінтересування, вау, а як же ж це так? А чому у них Київ не впав за 72 години? А чому вони бороняться? А чому вони б'ються? А чому вони не хочуть бути в складі Росії? Ага, ну і далі вже крок за кроком іде в дуже швидкому темпі переосмислення власних помилок, а точніше університетських підручників, бо перш ніж дурниці роблять політики, цих політиків в університетах навчають за підручниками, які не переписувалися з часів Набоковського Пніна. Ну, ось цей Пнін Набокова, значить, із цим самим от русоцентричним імперським поглядом на все, що східніше, ну, скажімо так, східніше Берліна, так? Ось цей Пнін, безсмертний Пнін Набокова, він досі викладає в західних університетах на славістичних факультетах. І те, що саме з цієї сторони от починається вже, справді починається революція, і справді починається, я чула від багатьох, в багатьох країнах, от від молодшої генерації славістів, як, ну, а дійсно, а чому ми, значить, чому у нас славістика – це русистика, гей? А де там, ну, окей, богемістику відкрили
після того, як радянські танки в Прагу пішли, війшли в 68-му році. Тобто теж виходить, що спершу танки, а за ними література. Тобто танки мостять дорогу для літератури. Це проблема нашої цивілізації, що за нас мають говорити танки. Не ми, письменники, говоримо про свої країни, а про нас говорять танки наших країн. І тоді виникає питання, чого ж ми навчилися, холера, за ціле те 20-те століття, якщо так само, як в 19-му столітті, було таке прислів'я «різниця між мовою і діалектом». Мова – це діалект з армією і флотом. Ну, ось тоді, коли ти маєш, тільки тоді, коли ти маєш армію і флот, тоді тебе сприймають всерйоз, і всерйоз сприймають твою країну і твою культуру. Тобто у мене справді, ну, за плечима у мене достатньо довгий, багатолітній, сказати б, досвід розмови з різними західними аудиторіями, саме на рівні безпосередництва танків, так би мовити. Але безпосередництва танків, розумієте, я могла 10 років розповідати кращим театральним режисерам тої самої Великої Британії, з якими ми мали чудесні, дуже взаємно плідні, цікаві розмови, діалоги, комунікації. І коли після того нарешті от сідаєш, значить, за вином, і тоді ти починаєш розповідати, що люди, а от поставте, Бог з нею, з забушку. Ні, приємно, звичайно, але поставте Касандру Лесі Українки, от поставте, немає зараз актуальнішої п'єси, ось це почуття, ось цей образ інтелектуала, драма написана в 1908 році. В 1908 році має жінка, українка, має ось це передчуття кінця Бель епок. І історію Троянської війни вона пише від імені Касандри, тобто інтелектуалки, котра бачить ось наближення цього кінця, але не може його зупинити. Небагато було в перед Першою світовою війною, небагато було в Європі інтелектуалів, які з такою силою розуміли загрози, котрі стоять перед людством от-от, уже за рогом. От поставте Касандру. Ну, я цілі лекції читала десятиліттями, але без танків нічого не працювало. І коли прийшла новина, що ось в жовтні в театрі «Омнібус» прем'єра Касандри, я сказала, ну, слава Збройним силам України. Не бомо претиравали, жал смо рекли, не? 50 minut, ampak dve vprašanji bi vam še rada postavila. Skupaj z ruskim orožjem je prišlo v Ukrajino, kot ste dejali, spet, mislim, to zanimanje za vse, kar je ukrajinsko, za ukrajinsko literaturo, umetnost, ampak hkrati pa tudi seveda za rusko literaturo in rusko umetnost. Večkrat so vas organizatorji različnih podobnih festivalov, kot je ta, skušali na takih dogodkih soočiti s kakimi ruskimi pisatelji ali pisateljicami. Fabula, organizatorji Fabule so seveda bistveno preveč pametni, da bi poskusili kaj takega, ne? Ampak poskusili so vam, recimo, so vas soočiti z Borisom Akuninom, z Ulitskojo in tako dalje, ne? Vi ste vedno, niste kaj dosti razlagali, ampak trenutek ni pravi, ne? Ampak vendarle obstaja še vedno ta spopad dveh naracij in ljudje, ki iščejo preproste rešitve. In se jim verjetno to dopade, ne? Kaj pa vi potem rečete, ko rečete ne? Kako argumentirate?
Знаєте, тут насправді це не тільки я. Тобто всі українські літератори, митці, кінематографісти перші півроку після 24 лютого пояснювали західним культур-менеджерам, що ми не будемо з росіянами на одній сцені. І просто ну, настільки активний був цей український натиск, бо ну, багато виїхало, але й ті, що не виїхали, то теж подорожують, приїжджають, їх запрошують. Тобто ну, є ось ця українська присутність, з'явилася ця українська присутність в цьому в європейському культурному просторі. І те, що українці, ну тобто півроку знадобилося більше-менше, поки стало загально прийнятним, що українці не хочуть бути разом з росіянами. Українці відмовляються разом з росіянами, українців запрошувати не треба. Часами це з розумінням, часами без розуміння, просто, ну от, мовляв, українці травмовані війною. Зрозуміло, що травмовані війною, але справа не в тому. Справа в тому, що будь-яка будь-яка спроба так як до 24 лютого посадити українського і російського письменника поруч, це знову перетягування, це відбирання в українця часу, котрий оплачений тепер уже кров'ю наших бійців і убитих мирних жертв наших міст і сіл. Тому що це знову час, одним словом, час, який ви даєте росіянам, це той час, який ви забрали в українців. А росіян ви слухали попередньо десятиліттями, якщо не століттями. А нам ви мікрофон дали тільки після 24 лютого. Ну так може час послухати нас, а вони хай тимчасово трохи помовчать, поки говорять їхні ракети, гармати і бомби. І, в принципі, російські, ну, пристойні, порядні російські інтелектуали, вони так і поводяться. Вони не пхаються на сцену розповідати, як вони співчувають українцям. Бо це перетяжка мікрофона на себе. І вони це розуміють. Тобто я маю друзів серед російських, колег, але я кажу відразу організаторам, добре, я не маю нічого проти такого-то чи такої-то, навпаки, я з задоволенням з ним вип'ю в кулуарах, але я не буду сідати разом з ним на сцені. Севена. Тут є таке поняття, просто щоб закінчити з цим, значить, є така гарна формула, яка вживається в постколоніальних студіях. Це наз заголовок уже класичного есе Гаятрі Чакраворті Співак «Let the Kenzie Subaltern speak». «Let the subaltern speak». Post-colonial theory. Yes. Yeah. «Let the subaltern speak», кажу я організаторам, і це вони чують. The Longest Book Tour. Yeah. То є ваша найновейша книга. Жал, я ще німамо у словенщині, тоді в англійщині, я ще ні прав чисто на нашому торгу. Є книга вже правзаправ, ке є, у катерій фазі є, како далеч сте з ту книгу? Ага. Vidim, da se bom morala učiti ukrajinsko.
Ні, ну вона насправді... Тако лепо, кот його ви говорите, би си чоловік само желав говорити як язик. Не? Вона насправді перекладена вже якою? Німецькою, німецькою, італійською, норвезькою, шведською, голландською, польською, я щось забула, ще якоюсь, ну, немає значення. Тобто це справді книжка написана, ну, перша в моєму житті книжка написана на пряме замовлення видавця і до того ж західного видавця. Це було Einaudi, італійське видавництво, яке через буквально через кілька тижнів після 24 лютого попросило, щоб я зробила, ну, вони казали, так як Тімоті Снайдер. Я сказала, ні, дякую, я не Тімоті Снайдер. Вони хотіли, ну, чисто комерційну, так би мовити, швидко і коротко брошуру, яка би з'явилась на ринку і яка би пояснила західній аудиторії, ну, їхній насамперед італійській, яка би пояснила культурні і історичні контексти цієї війни, або, як сказала редакторка, що ми пропустили після 14-го року. Угу. Я сказала, ні, ви не після 14-го пропустили, ви пропустили більше-менше. Ну, з 1989-го це один рівень. Одна історія, така трохи Грем-Грінівська, дуже гнила і детективна історія того, як КГБ, перейменоване на ФСБ, влаштувавши собі, скинувши верховенство над собою комуністичної партії, вирішило відбудовувати імперію вже на інших засадах, витягнувши із комори старий запелюжений концепт православної імперії. І, звичайно, для цього мав бути союз трьох народів, так як це було в 19 столітті. Це мала бути Великоросія, Малоросія, Білорусія. І вся ця премодерна ідея з 17 століття з Києва, написана, виписана, бо це наші предки створили ідеологічне обґрунтування цієї православної імперії, бо ми тоді були зайняті, наші предки були зайняті війною на два фронти проти Туреччини, Отоманської імперії з півдня. Потрібен був безпечний вихід до Чорного моря. І проти єзуїтської експансії з Заходу. Угу. Тобто ось ці в лещатах цього турецько-польського трикутника, власне, наші київські книжники, інтелектуали і придумали цілу ту Великоросію і Малоросію за аналогією з Малою Грецією і Великою Грецією, де ми, Київ, центр східного християнства, і ми дійсно, після падіння Константинополя, ми дійсно центр східного християнства, ну, з теологічної точки зору, так воно, з богословської, так воно і є, але ми другий Єрусалим, і відповідно ми ось тих самих, значить, диких московитів, ми їх окультуримо, ми їх навчимо, ми їм зробимо церковну реформу, ми їм заснуємо навчальні, вищі навчальні заклади. Місія так і 200 років тривала. Останнім цим самим малоросом, який вірив в те, що він творить літературу спільну для двох народів, був Микола наш Гоголь. Але він був останнім в 200-літньому ряду ось цих самих місіонерів
православної імперії. Ну і весь цей, перепрошую, старий премодерний порох, порохно, струхлявілу цю всю от пилюку, все це ви сьогодні можете прочитати в путінських виступах, якщо цікавитеся, звичайно, якщо це комусь цікаво. Але насправді це все, даруйте, ну, це все списано із Теофана Прокоповича, із барокового мислителя 17 століття, з Інокентія Гізеля, з синопсису Інокентія Гізеля, 1674 рік. І я абсолютно підтримую гарвардського історика Сергія Плохія, який каже, що пора українцям написати для росіян уже нову історію. Бо досі вони користувалися, 300 років вони користувалися ось тою самою, значить, котра, даруйте, ну, не модернізується, як виявилося. От, тому, в принципі, значить, найдовша подорож, от вона й виходить найдовша. Звичайно, звичайно, це великою мірою особиста історія моя тут є, значить, яка починається із 23-го, я ж про це говорив, так, якщо я правильно зрозуміла по-словенськи, так, з 23 лютого 22-го року, коли я на 3 дні прилетіла до Польщі на книжкову презентацію, а потім до Києва не могла вернутися кілька місяців, так. І ось ця, значить, ну, я, в принципі, так з того часу я себе ніби заспокоюю тим, що я досі в книжковому турне. Тобто ось це моє найдовша подорож, в німецькому перекладі воно так і звучить, «Die längste Buchtour», тобто найдовше турне. От ось це моє триваюче турне, я й досі на роботі, тобто але я вже говорю про війну і говорю про цю книжку довкола. Я говорю про цю книжку, яка є ніби моїм внеском у зміну наративу довкола цієї війни, чи спричиненого цією війною. Torej, ne vem, imamo kakega založnika mogoče v tej dvorani, ne, to je Oksana Zabuško, najdovša podarož. Bravo, bravo. Bravo. Evo. Draga Oksana, veselje mi je bilo, da sem se lahko pogovarjala z vami. Upam, da naslednjič, ko se vidiva, bo prevodu te vaše knjige in da bo takrat mir v vaši lepi deželi. Vso srečo vam želim. Hvala. Dziękuję duże. Hvala. Preden pridemo na morebitno vprašanje iz publike, noter tudi vabim kratko dramsko branje iz omenjenega dela. Kot rečeno, je fabula stičišče svetovnih literatur in jezikov in da svobodno ukrajinsko besedo slišimo tudi v slovenskem prevodu, tudi za avtorico in za vse nas. Prosim. Ko bi vsaj kdo lahko razložil, zakaj hudiča se je bilo treba roditi kot ženska, in to še v Ukrajini, s to zajebano odvisnostjo, vsajeno v telo, kakor bomba z upočasnjenim delovanjem, s to nesamostojnostjo, s potrebo po tem, da se spreminjaš v vlažno, gnetljivo glino, ubito v zemeljsko površino. Spodaj, vselej ti je bilo všeč tudi biti spodaj, zleknjena na hrbtu. Samo tako si lahko povsem pozabila nase, se zlila z ritmom lastnih celic in s prosojnim utripanjem vesoljnih prostorov.
S tem moškim se ni niti enkrat zgodilo kaj nič podobnega. V hipu, ko se je zdelo, da prihaja na površje ona, jo je on, ne da bi se zaustavil, sunkovito prekucnil in izdihnil, tu bi bilo treba cele čete vojakov. To je bilo smešno, a nič več od tega. Kakšna izjava pa je to, se je užalila ona. Ne zaradi besed, temveč zaradi neprizadetega tona. A neumna si, to je kompliment. Ti bi tako morala poskusiti z dvema moškima. Veš, kako bi te to izpolnilo? Pa vsem mogoče, da bi me to izpolnilo. Ni mi bilo za ston všeč gristi med ljubljenjem, se z ustnicami prisesati na prst ali ramo, vdihovati poljub vse do vrtoglavice. Prostitutka v svetišču, to sem morala biti v prejšnjem življenju. Toda v tem življenju, ljubi, mi sploh ni vseeno, s kom sem. Spomnim se, da se je nekoč v njujorškem metroju, kjer sem sedela z glavo potopljena v zadnji roman Toni Morrison, nekdo zvalil na sedež poleg mojega ter me z vsem telesom pritiskal ob kovinsko ograjo. In v hipu me je kakor visok glasbeni ton prestrelil čist naboj tako močnega poželenja, da se je telo nemudoma odzvalo z vzburjeno nabreklostjo, ki je v notranjosti klokotala kakor drevo spomladi. Ob tem sem dojela, da ta moški, kdorkoli je že bil, že nekaj postaje visi nad menoj in če ne bi bila človeka, bi se morala zdaj že ljubiti preprosto tam na tistih popljuvanih tleh, ker se, če se zares ljubiš, ne zliješ s partnerjem, ne, temveč z nabreklo anonimno silo, ki s svojimi tokovi poganja vse živeče. K njej se priklopiš s tistim pa čeprav samo za nekaj sekund. Katapultirati se v črnino, utripajočo s plemenečimi konturami, ki nima niti imena, niti mere, na tem temeljijo vse poganske kulture. Samo krščanstvo je pripisalo to zlitje prisotnosti črnoboga, ter človeku zazidalo vse izhode iz sebe, razen enega, in sicer navzgor. Toda za naš čas, čeprav je ta v bistvu postkrščanski, je pot nazaj v orgaistični praznik vesoljne enotnosti že pretrgana. Mi smo vsak zase seveda brezupno okuženi s prekletim zavedanjem o teži in zgoščenosti lastnega jaza, zaradi česar se je zmagovito čisti, glasni in visoki glasbeni ton izključil in ugasnil v mojem življenju v tistem hipu, ko je oni na desni spregovoril. Po neki postaji se je oglasil z divjim naglasom, me je vprašal, kaj berem, a študiram ali kaj, a sem študentka. V tem sem si ga prvič ogledala, bil je mlad, malo manj kot 30, nizke rasti, toda dobro nabit, kakor iz enega kosa zlit portoričan. Njegove kakor slive prečudovite oči je prekrivala sivkasta meglica pohote in tako so strmele vame iz rešetk lastnega življenja že stotine moških različnih narodnosti in barve kože in za trenutek lahko zbežiš. Nikakor pa se ne da zbežati za vselej. Pardon me, sem vprašala z namenoma strogim glasom, s katerim odbiješ predrzneže. In tisti Juan ali Pedro ali Pablo je nemudoma dojel, da je to, da je konec. Stik je prekinjen. Nič, je bleknil in si še nekaj mrmral tam v brado, zdaj že v svojem jeziku. Mogočni živalski klic njegovega telesa je splahnel, skrčil se je, zelo, zelo, zelo hitro se je začel ohlajati. Poleg mene je sedel čisto običajni emigrantič gnjavator. Nato je kmalu ustal in se odpravil naprej, morda proti izhodu ali kam drugam, temu nisem več sledila, ker sem se vrnila k knjigi. Osebnost je, takoj, ko se je pojavila, prekinila urok seksa. Morda je resnično edina možnost za izhod iz te ječe, napol skrivajoč obraz pod kapuco površnika, potem sesti v naključni mimo vozeči se avto, ne da bi povedala svoje ime, pa voznikova roka na kolenu, nizek hripav nasmešek, nervozno šuštenje odvečne obleke. Ni treba prižigati luči, ni treba odpirati oči, samo klokotanje krvi je treba poslušati. Moški del udarcev in svoje, ali pa morda že ne več svoje, raztapljanje, razpiranje. O, kako lepo si se odprla, daj, še. Toda kaj, ko se hočejo vsi pogovarjati? Vsi hočejo srkniti, ko z njih kapljata slina in sperma požire k tebe. Kaj pa bereš? Kam pa greš, a imaš moža? In treba si je izmišljati zgodbo. Kako vam je ime? Irina.
Tako se je zgodilo nekoč. Okronalo pa se je z močnim poljubom vse do železnega okusa v nekem vhodu. Izvila si se, zbežala, sama pri sebi si se smehljala. Oni morajo, vsi morajo zmagovati, v tem tiči stvar. Dobrodušno, odkrito, srčno, jemati in dajati, kakor ogljikov, dioksid, klorofil, kisik. Tega ne znajo. In ta moški, ki se bo zdaj nekje v pensilvanski divjini stegnil, živi od miloščine sotrpine v svoje diaspore, brez centa za dušo in brez ene same angleške besede. Pa je imel ves ljubi čas, da bi se naučil pred prihodom Teslo. Oh, kako se je otresel, kako je kakor konj suval glavo navzgor, kakor da so ga ušinili z bičem, ko si ga posedla za tisto mizico v kavarni in si poskusila priklicujoč na pomoč vso svojo ustrajnost, da bi vnesla vsaj nekaj terapevtskega razumevanja v to zajetno, duševno in telesno tegobo. Vse drži, ljubica. In da te jaz ne ljubim več, tudi drži. Pa ti, zakaj se pa imaš, se je sprožil navzgor, kakor da je rezilo švicarskega nožička. A za zmagovalko se imaš ali kaj? Zdi se, da si tedaj kar obsedela z odprtimi usti. Mikola, midva se nisva nikoli kratkočasila z vlečanjem krvi, mar ne? Veš, je spet sledil tisti zlovešči, nepremični pogled, kakor da je skozi njegove oči ukvirjene z vidno vnetimi vekami, kakor skozi reže maske srpelo nekaj drugega. Če bi bila moški, bi te zdaj tako treščil. Izredno prijazno od tebe, ljubi. Tudi meni sami je pogosto žal, ker nisem dedec. Ženska si, to je tvoja lučnica. Kakor srebrna vaba drema tvoj mesec. Kakor začimbo z noževe konice so ti v kri stresli odvisnost.